скільки грошей на рік ви витрачаєте на стоматолога? Якщо сума вас не лякає, тоді я вам заздрю. А якщо хотілося б менше, тоді є сенс звернути увагу на іригатор. Він і наліз зніме, і бактерії прибере, якщо недостатньо добре почистили зуби. А ще допоможе повноцінно доглядати за брекетами, імплантами, протезами, допоможе уникнути проблеми кровоточивості ясен та появи неприємного запаху. Таким чином, відвідувати стоматолога доведеться рідше. Це іригатори РЗТК з анатомічно правильним нахилом насадки, що обертається на 360 градусів для повноцінного очищення важкодоступних зон. Чудовий варіант як для тих, хто лише розпочинає своє знайомство з цією технікою, оскільки легкий в використанні та має приємний цінник, так і для тих, у кого вже є досвід використання, за рахунок високої якості та функціональності. Портативний чи стаціонарний, з дисплеєм чи без, для всієї сім'ї чи лише для вас. Обирати лише вам, тим більше, що обрати є з чого. І портативний, і стаціонарний іригатори представлені як у білому, так і у чорному кольорах. Портативний іригатор, звісно, компактніший, але у комплекті має лише одну основну насадку. Крім неї, ще є ортодонтична насадка, парадонтологічна для видалення нальоту та ложка для чищення язика. У стаціонарної моделі все те ж саме за винятком кількості класичних насадок. Тут їх три. По одній для кожного члена родини. Але такий іригатор потребує трохи місця на вмивальнику, на якому він надійно фіксується завдяки протиковзним накладкам. Відповідно, і об'єми резервуарів для води відрізняються – 360 мл у портативного та 600 мл у стаціонарного. В контейнери обох моделей ви можете додавати спеціалізовані розчини для ротової порожнини для забезпечення професійного догляду. Але на цьому відмінності не закінчується. Тому спочатку поговоримо про особливості кожного з іригаторів, а потім про те, що в них спільного. Портативний іригатор – це ідеальна історія на випадок, якщо ви часто подорожуєте. Завдяки компактним розмірам та чохлу, що є у комплектації, його зручно зберігати та зручно транспортувати. Повністю знімний резервуар для води, що максимально полегшує наповнення його водою, використання різних розчинів для очищення або просто вилити залишки води. Якщо раптом води не вистачило, завдяки отвору ви можете швидко її долити. Корпус з протиковзною рельєфною поверхнею зручно сидить в руці. Все керування здійснюється на ньому. Маємо три кнопки – від'єднання насадки, живлення та зміни режиму. Усього їх чотири. Делікатний – з нього рекомендуємо починати знайомство з іригатором. Щоденний – тут все зрозуміло. Імпульсний – для ретельного очищення та масажу ясен. Та індивідуальний режим – для вибору оптимального тиску струменя від 30 до 120 PSI. Трикольорова LED-індикація відображає стан пристрою. Під час використання світиться синій, червоний під час заряджання та зелений, коли іригатор заряджений. А ось у стаціонарного кнопок більше. Тільки мова йде не про сам іригатор, а про всю конструкцію. На відміну від портативного, тут є що розбирати і є що збирати. Конструкція іригатора є складеною, що робить його зручним для зберігання і економить місце у ванній кімнаті. Основа пристрою – резервуар для води, контейнер-кришка для насадок з магнітним замком, в якій зручно зберігати запасні насадки. Ручка іригатора надійно фіксується на основі. Вона зручна, ергономічна, але без рельєфу, як у випадку з портативною моделлю. На ній лише перемикач вімкнення та вимкнення та кнопка для від'єднання насадок. Все інше на базі. Кнопка живлення, кнопка вибору режиму, щоденного, точкового чи імпульсного, регулювання тиску рідини від 1 до 10 і, звісно, індикатор заряду акумулятора. А наскільки саме він заряджений, ви можете дізнатися, поглянувши на LED-дисплей. Три індикатори свідчать про заряд на 61% та більше. Два – від 31 до 61%. Один індикатор – 30% та менше. Також передбачена сумка-чохол для транспортування іригатора. Ще однією перевагою стаціонарного іригатора є відсутність дротів у вашій ванній кімнаті. Не потрібно постійно тримати іригатор підключеним до мережі під час використання. У іншому моделі абсолютно однакові. Підходять і для дорослих, і для дітей. Мають пульсувальну технологію очищення від 1500 до 2000 пульсацій на хвилину. Ступень захисту від пилу та вологи IPX4 робить безпечне використання іригаторів навіть під час прийняття душу. Заряджається за 6 годин. Працює до 160 хвилин на одному заряді, таким чином забезпечуючи безперебійну роботу пристрою протягом 40 днів, по 2 хвилини використання двічі на день. У комплекті передбачено кабель USB у випадку з портативним роз'ємом Type-C, а у випадку зі стаціонарним маємо ще й зарядний блок. Утім, величезна перевага іригаторів у тому, що їх можна заряджати і від ноутбука, і від павербанка, і від будь-якого джерела живлення з роз'ємом USB. Тому заряджання можливе не лише вдома. Отже, витрачати трохи більше часу на догляд чи на похід до
до стоматолога, вирішувати, звісно, вам. Але здається, що догляд займе менше часу, та й коштів також менше займе. Ні на що не натякаємо, просто констатуємо факт. Посилання на всі 4 іригатори чекають на вас в описі до цього відео.